Гучні прем'єри, мюзикл «Чикаго» та «Русалчин Великдень», Миколи Леонтовича, музичні вечори та міжнародні проекти. У Київській національній опереті завершився 89-й театральний сезон. На гало-концерті прозвучали найпопулярніші номери, а також відбулися прем'єри. Цей сезон керівники називають яскравим та насиченим. Закриття 89-го театрального сезону. Звичайно, це свято, ми маємо таку традицію, відкриваємося і закриваємося гала-концертами, де є симбіоз різних жанрів, це опера, оперета, мюзик, музично такі якби перформанси різного характеру, світова естрада. Сезон був активний, насичений, я дякую колективу, дякую глядачам, слава Богу, щоб всі залишалися здорові, живі. І ми могли ще дуже багато хорошого зробити для України. Вдячні за бурхливий театральний сезон. Глядачі зізнаються, що для багатьох з них у ці непрості часи оперета стала місцем душевного спокою, релаксу та свята. Оперета, як на мене, як жанр дуже важлива, особливо в такий час, як наш. Вона може трохи розрадити і змусити трохи відволіктися від проблем, які в нас нині є. Хоча при тому, як ми знаємо, театр оперети все одно частину зароблених коштів віддає на Збройні Сили України. Подобається директор, подобається колектив, що вони зробили такий театр, що вони зробили таку, якось, не знаю, ну, локацію, де можна дійсно відпочити від військових цих зараз дій і якось ці внутрішні стреси, якось їх можна скинути. Тим часом у опереті артисти готують вже нові постановки для нового ювілейного 90-го театрального сезону і запрошують за ними слідкувати, цікавитися та відвідувати, адже попереду ще багато нових прем'єр та проєктів. Це буде ювілейний 90-літній сезон, тобто це особлива програма буде. Ми однозначно будемо грати наші традиційні вечори. У нас буде класний дуже проект з посольством Аргентини. Також ми плануємо декілька прем'єр. Це будуть ставити французька команда і іспанська команда. Маємо на меті також відновити деякі вистави. Це буде Кізмікет, цілий Мінакет відновлення, також Біла Ворона. І хочу, звичайно, щоб наступний сезон, не тільки закриття, а дай Боже, навіть відкриття, ми могли якось в один момент сказати: Боже, мирна Україна, Україна без війни. Тому це наша найбільша мрія.